сьогодні у нас така увага до харчування нашому майбутньому поколінню. І знову я прекрасно розумію, що діти – це майбутнє нашої нації. Що впливає на стан здоров'я, особливо у шкільні роки, ми з вами розуміємо, це шкільне середовище. На сьогодні є поняття «фактори ризику шкільного середовища», які у нас скриваються і в організації навчально-виховного процесу, і в організації харчування, і фізкультурно-виховної роботи. Наступне, що нас сьогодні турбує, звичайно, це те, що у нас продовжують реєструватися навіть в цей період харчові отруєння, де 60-70% постраждалих під час масових харчових отруєнь – це дитяче населення, здебільшого це організовані колективи. Це школи, це дитячі садочки, це заклади оздоровлення. Що там на основному? Це гострі кишкові інфекції, які нам говорять про порушення і вимог гігієнічних, протиепідемічних і про рівень гігієнічних знань. Якість та безпечність харчових продуктів. На жаль, ми з вами можемо говорити про те, що якість і безпечність її теж не покращуються. Якщо ми подивимося, то стандартно у нас показники відхилень йдуть тільки на наших ринках від 0,3 до 0,9. От за минулий рік, тому що статистику ми вже зробили, у нас 4,5% продуктів не відповідає меду. Найбільше тому, що у нас є. За ними у нас йдуть яйця, за ними у нас йдуть молокопродукти. Ну, ви, в принципі, знаєте, найменше у нас йде м'ясної продукції, але ви менше знаєте про цю інформацію, не знаю, чи вам повідомляю, тому що в основному реєструється ехінококоз. Тобто печінка, свина, яка є, знімається з реалізації, і є фасціоліоз, це у нас в основному дрібна рогата худоба і велика рогата худоба, які теж знімаються печінки з реалізації. От за минулий рік на ринки по Уманському району не допущено майже 9 тонн харчових продуктів до реалізації. На перше місце ми сьогодні виводимо хвороби якого? Системи кровообігу. Пам'ятаєте, калій-натрієвий насос, як працює серце? Якщо переважає натрій, серцю працювати немає можливості. Через то ми з вами їмо курагу, родзинки, печену картоплю і все решта. Тому що повинно бути співвідношення між калієм і натрієм. Далі у нас йдуть хвороби кістково-м'язової системи, особливо у організмі, який росте. Ви розумієте, нам потрібен кальцій, цеглинки. Далі я розкажу про збалансованість, теж ми будемо знати. Тут, в принципі, і подивилися. Ви скажете за хвороби нервової системи до чого? Хвороби нервової системи, хто має ці проблеми, це вітаміни групи В. У них теж є збалансованість, причому вони засвоюються, які в нас повинні бути. Все, що видно, це знову ж така калій-натрій, про який ми з вами говоримо. Ну, про кров взагалі говорити немає, що ви прекрасно розумієте, що це все і те, що має бути. Харчові отруєння, хвороби, які передаються через харчові продукти. Що таке збалансоване харчування? Збалансоване харчування входить в поняття раціонального харчування і режиму харчування. Режим, ви знаєте, одноразовий, дво-триразовий, який повинен бути. Інтервал між прийомами їжі не більше 4 годин. Якщо у вас перша зміна, значить перший у нас прийом їжі 7-7.30, вдома сніданок іде. Далі через 4 години це другий-третій урок перерва. Тривалістю 20 хвилин, яке повинно бути, в принципі, або одна перерва 30 хвилин, для того, щоб витрималися ми. І співвідношення його по калорійності, яка повинна бути. Діти повинні бути задоволені їжею, повинно бути відповідно сервірування стола, повинна бути температура страв, перших і третіх страв 75 градусів, другий страв 65 градусів. Так, що стосується норм споживання та кратності видачі певних продуктів, які у нас входять в меню. Перша група продуктів – це в нас овочі. Овочі повинні бути будь-які, в залежності від сезону. Взимку можуть бути заморожені і квашені, але квашених, якщо у нас йде одноразове харчування, овочі квашені повинні бути не частіше, ніж один раз на тиждень. В залежності від вікових категорій дітей, у нас нормується маса. Ну, овочі і фрукти, в нас нормування йде по 100 грам, незалежно від віку.
по 5 порцій, що овочів, що фруктів. Фрукти сушені 2 рази на тиждень, це 2 порції по 25 грам. Тут також незалежно від того, якого віку діти. Соки повинні не містити будь-яких підсолоджувачів, цукрів. І кількість солі повинна бути не більше 0,12 грам на 100 мл готового продукту. Сік у нас видається один раз на тиждень при одноразовому харчуванні по 200 мл. Злакові бобові 4 порції на тиждень. Але з цих 4 порцій на тиждень 3 порції у нас йде злакові і зернові, а 1 порція йде бобових. Ось такі пропорції повинно складатися меню. Тут уже у нас в залежності від вікових груп у нас для 6-11 років дітей 120 грам готової каші або бобових, а для старших дітей від 11 років до 18 – 150 грам готової каші. Картопля. Картопля має бути в будь-якому вигляді, або запечена, або тушкована, або картопляне пюре. Одна порція – 120 грам менші дітки, 150 грам більші дітки. Хліб. Хліб всього-навсього 3 рази на тиждень, тобто не щодня. Для менших діток 30 грам, для старших діток по 50 грам. Риба у нас йде один раз на тиждень. Це може бути тільки риба морська, тобто річкова риба не може бути. І рахується порція, коли воно вже розроблене на філе і без кісток. Тоді вже ми рахуємо оту вагу. Один раз на тиждень менші діти 60 грам, старші 120, а середні 90 грам. Птиця. Птиця охолоджена, заморожена, крім водоплаваючої, 2 рази на тиждень, 2 порції, знову ж таки 70 грам, 100 грам і 120 грам. Яйця, одне яйце на тиждень, молоко і молокопродукти. Значить, кількість цукрів не більше 10 грам на 100 грам продуктів. Значить, що стосується молока і молокопродуктів? Це не значить, що в нас всі норми нормуються до 200 мл молока. Але це не значить, що молоко ви будете видавати тільки як молоко. До молока прирівнюються інші молокопродукти. Тобто 200 мл молока прирівнюється до 125 грам кисломолочного сиру, 75 грам м'якого сиру, 25 грам сметани, 15 грам сиру твердого і 125 грам кефіру або йогурту. Тобто молокопродукти повинні протягом тижня бути різноманітні. От цей весь набір продуктів ви повинні собі запланувати, щоб у вас були різноманітне харчування. Під час погодження із харчовими відходами потрібно бути забезпеченим видалення харчових відходів з приміщення, в якому наявні харчові продукти якомога швидше, але не рідше, ніж один раз на зміну. Відходи потрібно збирати у спеціалізовано марковані контейнери, обладнані кришкою. Розташування харчових відходів у закритих контейнерах на відстані не менше 10 метрів від закладу загальної середньої освіти. Використовують контейнери, які сконструйовані таким чином, щоб забезпечити максимальний рівень захисту від доступу шкідників, які легко піддаються миті, а в разі потреби і дезінфекції. Вимог гігієни персоналу. Дані вимоги зазначені у статті 48 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Персонал може бути допущений до роботи в зоні погодження із харчовими продуктами, виключно в разі проходження обов'язкового профілактичного медичного огляду відповідно до законодавства, про що свідчить запис в особистій медичній книзі відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України
від 28 серпня 2002 року номер 280, де зазначено перелік необхідних обстежень лікарів-спеціалістів, видів клінічних, лабораторних та інших досліджень при необхідності для проведення обов'язкових медичних оглядів та періодичності їх проведення. Проходження навчання щодо цих вимог, що має бути підтверджено відповідними записами. У разі виникнення в персоналу ознак простудного захворювання або кишкової дисфункції, а також нагноєння порізів, опіків, необхідно про це повідомити медичного працівника або відповідального за організацію харчування. Жодна особа, яка хворіє або є носієм чи має симптоми до захворювання, яке може переноситися з харчовими продуктами, не повинна допускатися до роботи з харчовими продуктами чи до перебування в зонах, де проводиться їх опрацювання. Ось на слідуючому слайді в нас зазначено перелік необхідних лікарів і спеціалістів і їх періодичність проходження. Для працівників харчоблоків проходять терапевта, дерматолога, стоматолога та отоларинголога два рази на рік. Вже змінилися, зменшилась кількість у вас лікарів. Потім флюорографія, дослідження крові на сифіліс, мазки на гонорею, дослідження на носійство кишкових інфекцій, серологічні дослідження на черевний тиф, дослідження на гельмінтози та мазок з носа та горла на наявність патогенного стафілококу проводиться один раз на рік за наявності симптомів захворювання та ризиків, при яких особи проводять специфічні внутрішньошкірні тести, рентгенівське обстеження та бактеріологічне дослідження мокротині. Питання організації взагалі харчування по Україні стоїть, мабуть, на одному із ключовому такому рівні, вона контролюється. Ми стараємося докласти всіх зусиль, щоб наші дітки харчувалися якісно, щоб харчувалися якісними продуктами. Сьогодні підтвердження цьому були організовані такі навчання із Уманським управлінням Держпромспоживслужби. Були присутні кухарі наші, медсестри, відповідальні за організацію харчування, спеціалісти із Уманської Держпромспоживслужби. Ми дуже задоволені цими навчаннями, ми давно вже хотіли, тому що дуже багато питань, на які ми шукаємо відповіді. Хочемо, щоб наші дітки якісно харчувались, дотримували законодавства, дотримування всього і абсолютно, щоб все було у ключовому правовому рівні. Дякуючи нашій і міській раді, ми закупляємо продукти якісні. Ніколи в нас не було питань, щоб нам було якесь недофінансування. Працівники стараються вчитись, ніколи нема таких зауважень, щоб ми чомусь чи не вчилися. Стараємося відповідально, проходимо всі медичні огляди і обов'язково стараємося, щоб наші дітки були смачно нагодовані і також учитати всі їхні смакові побажання. Тому сьогодні такий, я вважаю, в нас видатний день і також в прошлому році. Дякуючи так само і виконкому, і міській раді, виділено кошти на придбання сучасного обладнання для наших харчоблоків. Ми дуже задоволені, тому що це пароконвектомати, це блендери, це печі, це те обладнання, якого нам не вистачало. Тому ми стараємося йти в ногу із часом і обов'язково все робити для того, щоб наші діти і батьки були задоволені. Сподобалось те, що було окремо і для поварів, і для комірників, і для окремо медсестер, бо роздалися питання такі, які цікавлять конкретно нас, різновид діяльності. Так, дякуємо Ларисі Петрівні за навчання. Питання цікавило нас аналізу клієнтам харчування, яке турбувало нас більше, ми хвилювалися. Так, ми роздивилися його більш конкретно, все дуже добре. Радий про те, що сьогодні зробили такі навчання нам. Дякую лектору, який сьогодні був присутній, який надавав нам всю інформацію, проводив навчання. Дійсно, цікава інформація. Деякі речі ми вже знали до цього, а деякі речі дійсно нам нагадали, пригадали ми. І деяку інформацію
нову, так би мовити, сказали. І те, що дійсно не тільки директор послухав, але сьогодні були присутні і медичні сестри, і кухарі також пройшли навчання. Тобто це дуже чудовий такий повчальний семінар для кухарів, директорів, медсестер. Ну, мені сподобалось, це клас. Однією із актуальних сьогодні проблем і питань є організація шкільного харчування, саме відповідно того, що держава вже давно приділяє велику увагу саме цьому питанню, тому що діти – це наш майбутній трудовий, науковий і культурний потенціал. Їм жити в новій, вільній, незалежній Україні, розбудовувати її. А шкільне харчування відіграє надзвичайно велику роль в цьому, тому що це і успішність, тобто розумова їхня здатність, це і працездатність дітей, це і фізичне їхнє, і психічне здоров'я, тому що сьогодні харчування має макро-мікроелементи, білки, жири, вуглеводи і вітаміни, які саме формують нам цей стан здоров'я. На жаль, останнім часом погіршились показники і фізичного здоров'я нашого у дітей. Реєструються харчові отруєння, інші хронічні інфекційні хвороби, які пов'язані також з харчуванням. Тим більше на сьогодні в умовах воєнного стану це значний психологічний стрес для нашого дитячого організму. Сьогодні не всі можуть отримати гаряче харчування, і тому гаряче харчування, яке потребує сьогодні наша дитина, тому що саме завдяки їй працює шлунково-кишковий тракт, краще засвоюються всі елементи саме при гарячому. Тому 100% охоплення харчуванням наших дітей, учнівської нашої молоді – це обов'язок сьогодні закладів охорони здоров'я. От уже в минулому році у нас прийнята знову державою чергова стратегія реформування шкільного харчування, яка передбачає і модернізацію, і підвищення кваліфікації, комплектування штатів медичних сестер, кухарів, підсобних працівників. Ну і, звичайно, це впровадження системи ХАСП, яка повинна нам гарантувати безпечність і готових страв, які отримують наші діти, і безпечність технологічних процесів. У нас прийнята вже в Черкаській області програма теж реформування до 2029 року. І от на виконання саме нашої програми і цієї стратегії розроблені і плани нашого Уманського району при Держпродспоживслужби щодо наших повноважень саме в цій. І, звичайно, є вони всі у органах управління освітою, тому ми проводимо зараз цикли навчань, тренінгів саме з системи ХАСП, системи організації харчування, гігієнічних вимог до харчоблоків. Ось одним із таких заходів у нас є сьогодні проведення для Жашківської міської територіальної громади, де зібрались у нас керівники закладів, відповідальні за організацію харчування, керівники групи ХАСП, медичні сестри, кухарі, з якими ми поділилися своїми знаннями, поділилися їм презентацією з нашим напрацюванням. Ну, ми ж розуміємо, що їм важко зайнятися цим всім, тим більше, що штати дуже маленькі, особливо для кухарів. Тому ми намагалися зробити так, щоб покращити їм роботу саме з цього приводу, поділитися знаннями, а саме основне попросити того, щоб дітей якомога більше було охоплено гарячим харчуванням, щоб їжа була не тільки смачна, вона була безпечною, щоб наші діти мали розуміння, що таке здорове харчування, не втрачали українських наших традицій харчування, тому що це є складова нашої культури, призвичаювались до культури харчування. Ну, культура – це взагалі розвиток всієї особистості, знайомились з іноземною і, як казали, щоб вчити щось чуже, вивчати, бачити, але ніколи не забувати своє. Це теж наш генетичний код.